Якщо ви із тих людей, які полюбляють дивитися кіно, та ще й таке, знаєте, щоб прям ох було якісне, ого, то наша колега Наталочка Чинталян буде вас дивувати. Ой, клас, давайте вже дивитися. Ювілейний п'ятий київський тиждень критики оголошується відкритим. Професійні кінокритики впродовж тижня проводитимуть панельні дискусії та обговорюватимуть видатні українські і зарубіжні фільми 2021 року. Програма кінофестивалю складається з 4 секцій та охоплює 16 кінокартин. Де селективна комісія складається з людей, які знаються на кіно, з кінознавців, які обирають програми. У нас є міжнародна програма, програма «Фокус Україна-Канада», секція «Перший погляд» для студентського кіно і ретроспектива, яка цього разу називається «Нуль за поведінку». Міжнародна програма – це хіти міжнародних фестивалів. До них увійшли кінострічки з програми «Берлінале», Каннського фестивалю, міжнародних кінофестів у Сан-Себастьяні. «Червона ракета» американського режисера Шона Бейкера, «Кермуємо авто» японського режисера Рюсюкі Хамагуті, «Вуховертка» режисерки Люсіль Гадзігалілович. До програми «Фокус» Україна-Канада увійшли 6 прем'єр сучасних кінострічок українського та канадського кіно. Обговорювати будуть такі гіти. «Носоріг» – режисер Олег Сенцов. «Королі репу» – режисер Мирослав Латик. «Юний детектив» – режисер Єван Морган. «Чорний потік» – режисер Ніколь Дорсі. «Надя Батерфляй» – режисер Паскаль Планте. Серед студентських фільмів обирають найкращий проєкт. Переможець отримає приз у вигляді сертифікату – отримання послуг зі звукових робіт у майбутній кінострічці на $1000. До речі, в межах Київського тижня критики пройшла національна премія «Кіноколо». Цьогоріч за головну нагороду «Найкращий повнометражний ігровий фільм» борються 4 кінострічки. «Королі репу» Мирослава Латика, «Носоріг» Олега Сенцова, «Стоп земля» Катерина Горностай, «Сторонній» Дмитра Томашпольського. І переможцем став фільм глядачів, які віддають свої голоси, свої призи на якихось фестивалях, таким стрічкам. А і даруйте кінознавцям і кінокритикам. І вони не можуть пощадити нікого, Катерину. «Стоп земля». Принаймні, я не одна, ви теж. Катерина Горностай – режисерка найкращого повнометражного фільму «Стоп, земля» за версією «Кіноколо 2021». Зірвала цілий джекпот – одразу 4 премії. Мені дуже цікаві просто такі в житті точки, через які ти проходиш у своєму власному досвіді. І ніби трошки щось змінюється всередині або навіть зовні. Ну, якби ти себе трошки інакше розумієш після проходження цієї точки. Така точка була в мене в 16 років, і я її дуже добре пам'ятаю. Мені захотілося відобразити, якби, ну, от такий досвід. Катерина каже, що найбільшою проблемою є сприйняття своєї роботи. Важливу роль у створенні кінопродукту також відіграє комунікація на знімальному майданчику. Виходить. Оператору? О! За те, що я могла йому довіряти, і за те, що в нього є дуже крутий смак, якому йому можна як режисеру зображення довіритись в цій історії. Власне, ми так і працювали. Я більше слухаю як режисер, а він дивиться. Нагороду за найкращу акторку отримала головна героїня фільму «Стоп, земля» Марія Федорченко. Це дебют для неї. Насправді для мене це було, я просто, зазвичай мені на всі ці номінації плюс-мінус все одно, але тут мені прям захотілося. І було дуже приємно, що так вийшло, тому що, типу, в мене великі проблеми з якимось тим самоусвідомленням, і мені якось було, типу, неловко називати себе акторкою. Головною метою Київського тижня критики є вдосконалення українського кінематографу та обговорення кіноробіт. У нас на кінофестивалі Київський тиждень критики кожен показ супроводжується презентацією кінокритика та подальшим їхнім фільмом обговоренням. Стрічки переглянути, і власне, я думаю, що про це йшлося. Тому що це, справді, один з найцікавіших процесів, який відбувається на кінофестивалі наразі. Найкращий короткометражний фільм – «Папині кросівки» режисерки Ольги Журби. Найкращий документальний фільм – «Цей дощ ніколи не скінчиться» режисерки Аліни Горлової. А ось нагороду за найкращий анімаційний фільм отримала кіноробота Дмитра Лісенберта «Непотрібні речі».
Назва виплила вже в роботі над сценарієм, бо назва оригінального оповідання Роберта Шеклі – це «Лавка непотрібних», а, «Лавка Curiosity Shop», «Лавка старовинних диковин». От так вона називається. Назва вона виплила, тому що фільм про відносини між роботом і людиною. І там є алегорії з речами, з потрібними чи непотрібними. Тому і ми підсилили трошки тему фільму, назвавши «Непотрібні речі». Серйозна історія кіноколу і київського тижня критики тільки розпочинається. Тут я в складі команди короткометражного анімаційного фільму «Тигр блукає поруч». Ми були номіновані на найкращий анімаційний фільм. На жаль, ми не виграли, але менше з тим. Фільм пана Дмитра Лісенбарта «Непотрібні речі». Він чудовий і я дуже рада, що він виграв. Якщо говорити про ігрове кіно, я дуже вболівала за «Стоп-землю». І те, що Катерина Горностай разом зі своєю командою просто з собою забрала всі нагороди, майже всі нагороди фестивалю. Дуже вболівала за фільм «Глибока вода», анімаційний фільм. Страшенно хотіли, щоб він отримав нагороду критиків. Ось це все. Але взагалі всі роботи були дуже класні. А, до речі, це режисерка «Глибокої води» Анна Дудко. Не треба було цього класу. Так, але ми дуже раді, що була можливість отримати навіть номінацію. Це дуже почетно. І ми дуже раді були бути тут. Актор Дмитро Сова розповідає, прийшов на кінофестиваль, аби підтримати своїх колег. А сьогодні я прийшов, тому що ми представляли нашою командою фільм «Між нами» Соломії Томащук. Так, і в номінації була Ірма Вітовська. От. І ми бачили сьогодні, що «Стоп-земля», я просто не бачу цього фільму. Сьогодні я дуже здивований, дуже радісно здивований, тому що кращий актор Віталій Салій. Я гадаю, що він дуже класний український актор. Київський тиждень критики та премія «Кіноколу» проходить за підтримки Держкіно. Приємного перегляду та емоційних кінодискусій. Наталя Чинталян, Ірина Гойник. Правда тут лайв. Я дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Звісно, залишайте свої коментарі, пишіть в них, чого вам хотілося цікавого дізнатися у наших ранкових ефірах, а ми усе виконаємо.